Директорка гімназії номер 20 Олена Бакаляр згадує весну 2022-го, коли російські війська активно обстрілювали Миколаїв, внаслідок чого тричі постраждала будівля закладу. Більше всього постраждали дах і ось фасад нашої основної будівлі. Всі вікна спортивної зали, їдальні, навчальних кабінетів. І зараз ви бачите, що вже їх замінили, вже вони оновлені, все. Каже, відремонтували дах ще рік тому. Нині, завдяки фінансуванню благодійної організації Save the Children, замінили 97 вікон. Роботами з відновлення займається підрядна організація. После установок окон я сейчас делаю подоконники и откосы. Вот сейчас. На следующей неделе должен закончить уже. В данный момент у нас сейчас працює десь человек 6. Також за рахунок благодійників проводять поточний ремонт укриття гімназії. Зроблений демонтаж полу був, вивезли землю, зробили сантехнічні роботи, зробили переварку отоплення, водопровід, електрику. Орієнтовно місяць ще треба буде до закінчення робіт. Директорка гімназії Олена Бакаляр говорить, також облаштовують евакуаційні виходи. У нас відповідно конструкції не відповідає вимогу, щоб нам зробити додатковий окремий пандус в найпростіше укриття. Тому у нас буде сходохід для дітей, бо у нас є такі двоє діточок, які з обмеженими фізичними можливостями. Укриття буде розраховане на 800 людей. Нині в онлайн-режимі в гімназії освіту здобувають 768 учнів, каже бакаляр. Роботи з відновлення та облаштування укриттів проводять і в інших школах та дитсадках. Говорить заступник міського голови Анатолій Петров. Якщо говорити про бомбосховище, то долучилися до цієї роботи ЮНІСЕФ, які відремонтували два бомбосховища і створили 6 просторів. Також Сейвет 4 об'єкти, Червоний Хрест 2, Save the Children 2. Зараз у процесі міжнародна організація з міграції, яка планує відновити 20 бомбосховищ. За інформацією управління освіти міської ради, в Миколаєві внаслідок російських обстрілів було пошкоджено 50 шкіл. За 2023 рік замінили вікна та провели поточний ремонт в 9 закладах. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаїв.